Добрий вечір, я Дануся Цегельська. І я Андрій Лучків. Сьогодні ми познайомимо вас з відпускниками парламентської програми «Канада-Україна». Ми хотіли вас запитати, як ця програма власно почалася? Коротко. В 1990 році мене Amnesty International з Лондону запросили, щоб я поїхав в Київ і зробив report to Amnesty International з приводу, що в тоді ще це була Совєтський Союз, парламент Совєтської України позбув депутата Степана Хмари його імунітету і його посадили в тюрму. Він 8 років раніше був вже Amnesty Prisoners of Conscience, і тому, як його заарештували і в Україні, так і приятелі руху тут в Канаді, звернулися до мене, чи я би не міг офіційно зробити інтервенцію. І тому я виїхав від імені Amnesty до Києва, відбув зустрічі з головним прокуратором України Києва чи Київської області і зустрівся з студентами Київського університету, відтак Львівської політехніки і відбув зустрічі ще в совєтському парламенті. Вернувся назад до Канади, а ми святкували 100-річчя поселення українців в Канаді. І треба було творити програми, щоб святкувати той канадський, значить, свято. І та думка створити internship program для студентів України зродилася. Чи це було тяжко зорганізувати, що українці приходили до Канади і брали участь в цій програмі? В 1991 році, я мушу правду сказати, воно не було тяжко. Сьогодні цю програму започаткувати було б неможливо. Задля security, задля законів різних. В той час ще була Канада інакша. Я був активний в політиці Канади і мав приятелів в всіх трьох партіях – консерватів, лібералів і НДП. І мій перший крок був, я звернувся до Speaker of the House of Commons Джон Фрейзер, котрого я також знав, і не говорив я йому формально, пане Фрейзер. Я подзвонив йому, сказав: «Джон, I think it would be a good idea if we open the doors for parliament for Ukrainian students, just like we have American students». Він каже: «Ігор, if you can get the consent of the three parties, the three party whips, go do it». Я відразу звернувся, всі три були мої знайомі, я до кожної партії звернувся офіційно, вони погодилися і на весну 91-го року вже приїхали перші три студенти з України і перші три members of parliament були один liberal, один conservative, один NDP. І вони прийняли перших трьох студентів. We're here commemorating the occasion and the organization and an incredibly great man, but I'm here tonight not only for that reason and because the community is so important to me, but because of the CUP program. Now, this is my third year I've been involved with it, and I've had students in my office each of the 3 years as part of the program, and this year's class was exceptional. And I wanted to be here to support them and tell everybody how important this program is going forward. Because what they do, they come here to learn from us. But I must tell you, I think I learn more from them. And I really mean that. So the young man I had working in my office this year, he's going to be back in Canada down the road as the president of Ukraine or the ambassador to Canada from Ukraine. And he's one of many. So I'm glad to be here to celebrate that organization and all the contributions they make as well. Що із навчання цієї програми ви зрозуміли про позицію Канади то щодо України? Ну і до цієї програми я знав, що Канада є одним з найбільших друзів України в світі. Утім, побачити це на практиці зсередини було набагато важливіше. Це дало глибше розуміння того, що, незважаючи на політичну партію, чи позицію, чи поточний уряд, Канада і канадський естеблішмент є прихильним до України. Канадські політики, незалежно від партії, розуміють про важливість і історичність певної ситуації, в якій опинилася Україна, виклики України як держави.
І це приємно, що, наприклад, при ухваленні, при ратифікації угоди про вільну торгівлю між Україною і Канадою була абсолютна двопартійна підтримка законопроекту в парламенті. І це дуже добре розуміти, що незважаючи на те, якою буде влада після чергових виборів, ми можемо розраховувати на Канаду як на нашого важливого партнера і друга.